Нацбанк програв Коломойському суд за зерновий термінал. НБУ програв Коломойському судовий спір за зерновий термінал «Бориваж». Про це йдеться в рішенні суду від 11 вересня. У судових матеріалах повідомляється, що господарський суд Києва відмовився задовольнити позов Нацбанку до компанії «Агротермінал Логістик», власник зернового терміналу «Бориваж», і Приватбанку по визнанню кредитного договору НГСЛОК 271016 від 27.10.2016, укладеного відповідачами, що здаються і таким, що укладений сторонами для приховання іншого правочину, а саме договору доручення зі сплати коштів в рахунок погашення заборгованості Приватбанку перед Нацбанком. Відзначимо, раніше в інтерв'ю для Фінбаланса заступник глави НБУ Катерина Рожкова повідомляла, що в заставі по рефінансу для Приватбанку перебували зерновий термінал «Бориваж», «Ерлан», туристичний комплекс «Буковель», особисті поруки Ігоря Коломойського, нерухомість, літаки, вагони, стадіон. Раніше Печерський райсуд Києва задовольнив клопотання Генпрокуратури в рамках кримінального провадження по 19 мільярдів гривень рефінансування Національного банку України для Приватбанку і наклав арешт на морський перегрузочно-складський зерновий комплекс «Бориваж» в Одеській області, який належить компанії «Агротермінал Логістик», за матеріалами сайту news.gr.com.